Гривня з листового металу з'явилась у центрі селища міського типу Летичів. Її автор та виконавець Андрій Кучер – місцевий коваль, що працює у техніці художня ковка. Реалізовувати проект він почав у грудні 2017 року. За зразок взяв гривневу монету, яку викарбували у 1992 році. 92 рік – це перша монета України була. І відверто скажу, мені більше сподобався і дизайн. Зварювальна робота дуже велика була проведена. Грунт, фарба, якщо по технології. Патинування, тобто ручна перетирка золотом, так для набуття відповідно декоративного ефекту. Ковка художня, тобто виготовлення кованим шляхом там, з певних елементів. Місцевий житель Михайло каже, подібного роду вироби прикрашають місто. Мене дуже радує ці зміни, які відбуваються в місті. Місто стало красивіше, з'явилися нові пам'ятники Шевченку, чорнобильцям. Я вважаю, це знак, який тут постало окрасою міста. Ідею прикрасити центр міста гігантською монетою підтримав місцевий підприємець Сергій Гулько, який виділив кошти на реалізацію проекту. Виникла така ідея, задум з Кучером Андрієм, щось прикрасити місто, щоб ти казати, Летичі відрізнявся наш, не тільки славився тою рибою, чи там тими велосипедами, шанхаями, щоб було щось цікаве. Посиділи, подумали, що таке може бути цікаве. Придумали, що буде гривня. Андрій Кучер зізнається, спочатку планував інший дизайн у вигляді гривні-скарбнички. Додає, мріє викувати велетенського павука. Та ідея має визрати і набути чітких образів перед реалізацією. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.